80 років тому Віола Сміт була відома на всю Америку як найшвидша барабанщиця країни. Сьогодні їй 106, і ця бадьора дамочка продовжує задавати темп, барабанячи аж гай гуде. Та якщо людина талановита, то вік не має значення. Восьмирічна дівчинка-вундеркінд з Японії Йо-Йоко Сома з часом може стати найкращою барабанщицею у світі. Вона вже зараз виробляє за барабанною установкою таке, що навіть ветерани рок-сцени застигають у німому захваті. Йо-Йоко сіла за барабани ще у віці 2 років у музичній студії своїх батьків, а в 4 вона вже грала у сімейному гурті. А ще дівчинка співає, пише музику та грає на синтезаторі. Музика – найсильніший вид магії.